Дорогі друзі, сьогодні для нас велика честь приймати вас тут, в стінах міської ради, з нагоди особливої церемонії. Місто Львів, наша громада, заснувала нагороду, яку ми присвятили Святому Юрію, покровителю міста Львова. І цю нагороду ми даємо у виключних випадках. Такою нагородою, правило, вшановуються ті, хто, ризикуючи своїм життям, рятують життя інших. Ваші рідні, вони віддали своє життя заради того, щоб ми жили, щоб жила наша Україна. Символічно, що це також в дні нашої Конституції. Кожна людина, яка сьогодні на передовій захищає Україну, є героєм. Кожна людина, яка віддає найцінніше, є не просто героєм, є великим духом. Я хочу вірити, що кожна капля крові, яка проливається за нашу державу, вона робить нашу землю дійсно святою. Наш обов'язок на тій святій землі, живучи, пам'ятати кожного поіменно за цей подвиг, який прославляє нашу державу. Ніхто не зрозуміє біль тої втрати, це неможливо зрозуміти. Але для мене особисто, для моїх колег, тут присутніх депутатів міської ради, для військових, для генералів, це надзвичайно велика честь бути разом з вами. Дякую. Я хочу, щоб ми зараз всі разом виконали гімн нашої держави. Голови від 26 червня 2023 року за номером 211. За героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків та незначний особистий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Нагороджується відзнакою почесний знак Святого Юрія посмертно. Василь Сліпак, Герой України, військовослужбовець добровольчого українського корпусу «Правий сектор», загинув 29 червня 2016 року у бою поблизу селища міського типу Луганське Донецької області. Нагороду отримує брат Орес. Почесним знаком Святого Юрія нагороджується почесним знаком Святого Юрія нагороджується Андрій Соколенко, Герой України, полковник, військовослужбовець 2-ї окремої Галицької бригади Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Загинув 17 травня 2015 року у селі Троїцьке Луганської області. Нагороду отримує мама Валентина Олексіївна. Почесним знаком Святого Юрія нагороджується Володимир Ботнар, волонтер, учасник Революції Гідності. Загинув 17 травня 2015 року у селі Троїцьке Луганської області під час транспортування гуманітарної допомоги на передовій.
сил України. Загинув 24 липня 2015 року поблизу села Первомайське Донецької області. Нагороду отримує син Роман. Почесним знаком Святого Юрія відзначається Андрій Кудин, старший солдат, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Віддав життя за Україну 19 жовтня 2014 року поблизу Смілого Луганської області. Нагороду отримує Дмитра Вікторович. Солдат, військовослужбовець 24-го окремого штурмового батальйону Айдар Збройних сил України. Загинув 15 листопада 2014 року біля Новоайдара Луганської області. Нагороду отримує дружина Катерина. Почесним знаком Святого Юрія відзначається Андрій Іванишин, головний сержант, військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені КВР Данила, оперативного командування Захід Сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 11 березня 2017 року під час службових обов'язків в районі Новогородського Донецької області. Нагороду отримала мама Володимира. Почесним знаком Святого Юрія нагороджується Михайло Перцяний, молодший сержант, військовослужбовець 28-ї окремої гірсько-штурмової бригади, оперативного командування Захід Сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 27 травня 2015 року при обороні опорного пункту Сідор біля станиці Луганської. Нагороду отримує мама Леся Омелян. Нагороджується Тарас Мужевич, капітан медичної служби, військовослужбовець 2-ї окремої Галицької бригади Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Загинув під час виконання службових обов'язків 9 лютого 2015 року від Дебальцева Донецької області. Нагороду отримує брат Ігор. Почесним знаком Святого Юрія нагороджується Віктор Городнівський, старший солдат, військовослужбовець 28-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади оперативного командування Захід Сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 17 лютого 2015 року під час виконання бойових завдань у місті Дебальцево Донецької області. Нагороду отримує син Віталій. Почесним знаком Святого Юрія нагороджується Дмитро Лавнов, солдат резерву, військовослужбовець 1-ї окремої медичної роти імені Миколи Пирогова, Північного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Загинув під час виконання службових обов'язків 9 лютого 2015 року поблизу села Лохвинове Донецької області. Нагороду отримує син Олексій. Почесним знаком Святого Юрія відзначається Михайло Димко, майор, працівник управління Служби безпеки України у Львівській області. Помер 12 грудня 2016 року у місті Щастя Луганської області. Нагороду отримує дружина Оксана. Почесним знаком Святого Юрія відзначається Андрій Лозинський, солдат, військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади силового входу оперативного командування Південь Сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 18 грудня 2014 року поблизу Курахового Донецької області. Нагороду отримує мама Олега. Відзначається Сергій Даваєв, солдат, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув під час проходження служби 20 березня 2015 року в населеному пункті Денежне Луганської області. Нагороду отримує син Юрій. Відзначається Максим Кучерук, солдат резерву, військовослужбовець 1-ї окремої медичної роти імені Миколи Пирогова, Північного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Загинув під час виконання службових обов'язків 9 лютого 2015 року поблизу села Лохвинове Донецької області. Нагороду отримує син Олександр. Почесним знаком Святого Юрія відзначається Іван Масевич, старший лейтенант, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув, захищаючи Україну 16 серпня 2014 року біля села Красне Луганської області. Нагороду отримує
сухопутних військ Збройних сил України. Віддав життя за батьківщину 23 липня 2015 року у боях за місто Щастя Луганської області. Нагороду отримує двоє кавалерів. Відзначається Володимир Кулуш, капітан, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха оперативного командування «Захід Схід» сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 31 жовтня 2015 року біля Авдіївки Донецької області. Нагороду отримує мама Надія Дмитрівна. Почесним знаком сухопутної відзначається Олександр Швець, капітан, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 18 липня 2016 року в районі Зайцево Донецької області. Нагороду отримує син Володимир. Почесним знаком сухопутної смерті відзначається Михайло Шост, старший сержант, військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 17 квітня 2018 року під час бойового чергування поблизу Зайцева. Нагороду отримує мама Ірина Дем'янівна. Почесним знаком сухопутної смерті відзначається Андрій Жука, солдат, військовослужбовець добровольчого батальйону ОУН Збройних сил України. Загинув 23 листопада 2014 року біля села Бійське Донецької області. Нагороду отримує мама Ольга Михайлівна. Почесним знаком Святого Юрія Посмертно відзначається Олександр Дереш, молодший лейтенант, військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 22 серпня 2016 року поблизу Рубівки Луганської області. Нагороду отримує батько син Микола Миколайович. Наші улюблені люди, кохані, родини та сім'ї, колеги воїни. Запрошуємо вшанувати хвилиною мовчання та молитвою всіх, хто віддав своє життя за Богом. Дякую ними, так і за землі. Прийдеш нас, дай нам всього значення. І не веди нас у спокусу, але визволи нас і силу, і Святому Духові, і ні повсякчас. Хочу вам подякувати перш за все за те, що впродовж років, які ви переживали горе, ви стали підтримкою один для одного. Ми це бачили, відчували. Це і дуже важливо. Тримайтесь один одного, будьте рідні один для одного, моліться один за одним і всіляко підтримуйте. І пам'ятайте, любов ніколи не вимирає. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!